А мы долго думали, поднимать ли этот вопрос в нашей информационной программе. В последнее время облегченное отношение к карантину, маскам, ковиду, неверие о том, что ковид существует, хотя по цифрам количество заболевших с каждым днем в Украине все больше и больше. Мы понимаем, что у родителей как перед 1 сентября было много вопросов, так после 1 сентября осталось достаточно много, но конфликт в 4-й школе, где родители не пустили в классы, точнее даже в школу, потому что карантин. А в 1-й школе, по неофициальным данным, присутствовал на линейке человек, который находился в этот день на самоизоляции. Беспечность, нежелание понимать ситуацию, самоуверенность в железном и непробиваемом собственном здоровье, ну, о детях хотя бы подумайте. А между прочим, в Бердянске после линейки 1 сентября уже в этом году один класс ушел на карантин и дистанционное обучение. Комментарии мэра. Ми, по-перше, повинні розуміти, що ми пішли до школи. Це номер один. Школи підготовлені. Є порядок, є регламент, як діяти в умовах адаптивного карантину в навчальних закладах. Щоб з мінімальним ризиком діти навчались не в онлайні, а ходили до школи. Є вимоги, ми їх зобов'язані виконувати. Батьки не допускаються в школу, це треба розуміти. Ми знаходимо певні компроміси для першокласників, для них це новий світ, для них це нова подія в житті, тому там певні компроміси є. І ми пішли на зустріч батькам. Але і батьки повинні йти на зустріч школі, розуміти, що і для вчителів, для адміністрації школи це непроста штука організувати все і контролювати. А в першу чергу ми повинні думати про наших дітей і наскільки ми їх збережемо від цього вірусу. Тому закликаю батьків бути уважними в першу чергу до своїх дітей. Хтось може вірити в наявність ковіду, хтось може не вірити, але є умови і є статистика, є цифри. Сьогодні вже і Чернігів, і Київ вже не в зеленій зоні. Ми ж зраділи, коли зони поділили, майже вся Україна зелена зона, все нормально. Тепер 2-2,5 тисячі в день нових захворілих. Люди, на жаль, мають і смертність, і цей критерій зростає. Тому бережіть себе, бережіть своїх дітей. Зрозуміло, кожен випадок треба розглядати. Не може бути перегибу чи в одну, чи в іншу сторону. Але, в першу чергу, здоровий глузд. Бережіть дітей, дотримуйтесь всіх правил, не ходіть на масові заходи, воно того не варте. Зрозуміло, там відповідальність за організаторами, за нами відповідальність. Ми відповідаємо за своє життя і здоров'я, за здоров'я своїх дітей, за здоров'я своїх близьких. На жаль, ми бачимо, що друга хвиля вже є, і вона рухається дуже швидко, і вона відрізняється від першої суттєво, в рази, в десятки разів тих, хто хворіє більше. Кажуть, більше тестують. Це справді так. До речі, в Славутичі вже сьогодні можна ІФА-тест здати на місці. Наша лікарня надає таку послугу тим, хто бажає пройти тестування тут на місці і перевірити себе. Але ми бачимо і динаміку на збільшення. Це означає, що не просто збільшується тестування, це означає, що збільшується захворюваність. Люди повернулися з відпочинку, а Одеська область – одна з лідерів сьогодні. Київ, як зазвичай, тому що приїхали студенти з різних регіонів, і знову цей мікс, і знову передача вірусу, і ми будемо бачити цю динаміку. Бережемо себе, миємо руки, дотримуємось карантину і з порозумінням ставимось до один до одного. Вчителям адміністрації теж непросто. Там є вимоги такі, які нам не зовсім зрозумілі, як по стрілочкам ходити дітям, як їх тримати на дистанції, на перервах. Ті, хто писався, вони що, в школах не були? Вони що, не знають, як діти поводять себе в школу? І це все зупинити неможливо. Це просто треба моніторити, контролювати і своєчасно виявляти, якщо є якісь грубі порушення. Слава Богу, що перші четверті класи дозволили без масок. Да? Бо цим дітям в масках ходити, взагалі я не уявляю як. Старші можуть потерпіти в коридорах, щоб не було контакту, максимальна дистанція. Але й це важко дотриматись. Тому батькам з порозумінням відноситись до наших вимог, до вимог держави, ми всі повинні виконувати закон. Коли ми кажемо про правову державу, це всі рівні перед законом. Маєш ти одне бачення чи інше, неважливо, ти повинен виконувати закон. І ми повинні розібратись в кожній окремій ситуації, якщо там були якісь зловживання з боку вчителів чи адміністрації, також відреагувати на це і знайти порозуміння. Бережіть себе і все буде добре.